Нагородити та привітати з перемогою рівненських театралів приїхав до Рівного заслужений діяч мистецтва Республіки Білорусь, директор міжнародного театрального фестивалю «Білая вежа» Олександр Козак. Мені приємно, тому що я тут перший раз із такими великими узнагородами, тому що мало який театр на нашому фестивалі, який вже пройшов 19 раз, удостоєн таких призов. Одразу за лепший спектакль малих форм, і одразу ще одна узнагорода за лепшу жіночу роль. Молода акторка, яка зіграла головну героїню у спектаклі, зізнається, що ця нагорода для неї одна з найбажаніших, яку можна отримати в театрі. Адже це особисте визнання за власну працю. І навіть називає її своїм маленьким театральним Оскаром. Ця роль для мене є знаковою, вона особлива, вона незвичайна. Тут режисер довірив мені, можна так сказати, свою мрію зіграти матір молодою, ще зіграти дорослу жінку, її душу, її почуття, її переживання. Режисер вистави Володимир Петрів каже, що спектакль створювали для того, аби глядачі зуміли винести для себе щось корисне. Та впевнений, що обидві нагороди – спільна заслуга усієї творчої групи. Я повинен зауважити, що ця нагорода не моя особиста і не Ніни Ніколаєвої особиста, а ці обидві нагороди треба розділити на всіх, хто приймає участь у цій виставі. Бо в цій виставі працюють всі актори прекрасно. Звичайно, є головна роль і тут мови немає. Я всі надії плекав на Ніну, я хотів з нею зробити цю виставу і мені це, як бачите, мабуть, вдалося. Отож, Рівненський драмтеатр і надалі продовжуватиме дивувати свого глядача лише хорошими та цікавими виставами. Юлія Павленко, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.